Що ж, наш ефір триває. Нагадаю, що мовимо ми практично всю ніч. І далі, буквально за кілька хвилин, в ефірі буде підсумковий випуск новин у викладі моїх колег. Я ж всім бажаю тихої і спокійної ночі. Мобілізація в Україні. Обмежено придатні чоловіки до 25 років не служитимуть. Підвищення податків. Після ухвалення відповідного законопроєкту бюджет поповниться на 137 мільярдів гривень. Дерусифікація. Верховна Рада перейменувала 2 з 5 дискусійних міст України. Верховна Рада заборонила мобілізацію чоловіків до 25 років, зокрема обмежено придатних. Відповідний закон підтримали 311 депутатів. Згідно з документом, відстрочка від призову надаватиметься військовозобов'язаним, які перебували на військовому обліку та мали статус непридатного до служби в мирний час і обмежено придатного у воєнний. Ця категорія чоловіків не може бути мобілізована до досягнення ними 25-річного віку. Народні депутати зауважують, що це не стосується тих, хто добровільно виявив бажання служити, а ті обмежено придатні, які вже служать в ЗСУ, поки що звільнятися не зможуть. Народні депутати вилучили з ухваленого закону норму, що стосується демобілізації чоловіків до 25 років. Було прибрано частину про демобілізацію тих, кого встигли призвати. Тому, друзі, радіємо вирішенню питання, але воно не повне. Давайте дотиснемо до кінця і по цих хлопцях, яких встигли мобілізувати, приймемо закон і справедливість встановимо повністю, давши їм право звільнитись. Багато молодих осіб сьогодні опинилися, скажімо так, поза законом на фронті. Ми вважаємо, що це неправильна ситуація. Ми маємо берегти свій золотий генофонд нації, думати про перспективу цієї країни, про перспективу держави. У нас дійсно була прогалина в нашому законодавстві, яка дозволяла на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, мобілізувати тих, хто був обмежено придатний, був військовозобов'язаний в віці 18-25. Зараз ми це заборонили. Був знайдений консенсус спільно з військовим керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу і народними депутатами, лідерами фракцій. Ми нарешті поставили крапку, де чітко заборонили призивати осіб, які є непридатними до служби під час мирного часу і обмежено придатні під час воєнного стану. Наступний крок, і це дискусія, як зробити дію, яка би дозволила демобілізувати тих осіб, які були призвані з числа осіб, обмежено придатних під час воєнного стану. Мобілізації в Україні до 25 років не може бути. Молоді люди повинні бути захищені віком від 18 та до 25 років. Виробництво спирту без тіньових схем. 258 народних депутатів дали зелене світло закону про особливості оподаткування акцизним податком спирту етилового та біоетанолу. Ухвалені зміни до податкового кодексу передбачають новий порядок визначення податкових зобов'язань виробників спиртової галузі. Йдеться про запровадження гарантованої сплати 100% акцизного податку, що враховуватиме і продуктивність обладнання для виробництва спирту етилового та біоетанолу. І хоча динаміка легалізації виробництва алкогольної продукції останнім часом поліпшилося, щонайменше 13% алкогольного ринку ще залишається в тіні. Ухвалений документ зобов'яже всіх без винятку виробників спирту сплачувати акцизний податок у повному обсязі, що збільшить і надходження до держбюджету. Ринок спирту – це джерело для детінізації і додаткових надходжень до армії. Зараз ми будемо з вами голосувати, розглядати законопроект про підвищення податків. Так якраз це є одним джерелом додатково до підвищення податків для того, аби наші військові отримували сповна і своєчасно гроші як на зброю, так і на утримання. Це не просто законопроект. Це реальна глибинна реформа, яка пов'язана з детінізацією цілої галузі. Розумієте? До нас звернулися власники тих спиртових заводів, які працюють в білу. Вони платять всі податки, вони абсолютно легально працюють, але своїм харчовим спиртом вони просто не конкуренти на нашому внутрішньому ринку, тому що 2/3 спиртових заводів працюють по формі 2, це практично без будь-яких податків.
понад 1300 поправок. Саме таку кількість пропозицій направили народні депутати до законопроєкту щодо особливостей оподаткування на період дії воєнного стану. Податкові зміни передбачають суттєве підвищення ставки військового збору для громадян і ФОПів та стягнення 50% податку на прибуток банків. Зокрема, йдеться про підвищення військового збору з 1,5 до 5%. Платники єдиного податку третьої групи сплачуватимуть 1% від доходу, а ФОПи другої та четвертої групи – 10% розміру мінімальної зарплати. У разі ухвалення цього документу такі новації в системі оподаткування запрацюють заднім числом. З 1 жовтня цього року, що поповнить кошторис держави на 58 мільярдів гривень. А в 2025 році, за підрахунками нардепів, таке підвищення має принести в державну казну 137 мільярдів гривень. Збільшення деяких податків для того, щоб парламент мав можливість наповнити бюджет грошима, необхідними для фінансування Збройних сил України і оборонного бюджету. Ми заходимо сьогодні в цей законопроект. Сподіваюсь, всі правки, які будуть пропоновані парламентом, будуть розглянуті. І вже завтра, у четвер, будемо голосувати за цей законопроект. Наші українці змушені будуть також платити на 3,5% більше. Це для мінімальної заробітної плати розмір десь 350 гривень плюс до податків. Ну, віримо, що ці кошти акумулюють необхідну суму для утримання і забезпечення української армії. Верховна Рада звернулася до урядів і парламентів держав-членів Євросоюзу, Європейської комісії та Ради ЄС щодо синхронізації українських санкцій з обмежувальними заходами Європейського Союзу. Цим документом парламент закликав Євросоюз якнайповніше застосувати санкції проти РФ за війну в Україні. Наголошується, що важливо об'єднати зусилля щодо застосування секторальних спеціальних економічних обмежень. Йдеться насамперед про необхідність перекрити Росії шляхи для обходу санкцій, врахувавши роль третіх країн та вторинних заходів тиску. В такий спосіб хочемо привести ті санкції, які сьогодні використовує Європейський Союз, у відповідність до санкцій, які вже застосувала держава Україна. Але одночасно я би казала, що нам потрібно також і розширити наше усвідомлення і наше користування санкціями, і приводити санкційні пакети України у відповідність до тих пакетів, якими користуються держави Європейського Союзу, в тому числі і стосовно вторинних санкцій. Ми бачимо, які зусилля докладаються, які кошти витрачаються на те, аби впевнити наших партнерів, що санкції не працюють. Вони працюють. Працюють дуже добре, працюють не завжди, на превеликий жаль. Якраз на це направлена в тому числі і наша постанова, аби ті помилки, які були зроблені, аби ті шляхи обходу санкцій, які придумали собі країна-агресор і її партнери, можна було закрити. Ми чітко вказуємо, на окупованих територіях ворогом існують вкрай небезпечні установи, які фінансуються окупантом, які працюють під контролем спецслужб окупантів, і вони становлять загрозу і нашим громадянам, і громадянам країн-членів Європейського Союзу та й всього цивілізованого світу. В справі посилення санкційного тиску нам справді треба діяти консолідовано. Дуже потрібно розуміти, що для того, щоб перемогти у високотехнологічній війні, нам потрібно розширяти коло і не лише на пряму співпрацю з країною-агресором чи її квазі-представництвами на окупованих територіях, але і з другими країнами. На жаль, ми маємо ту частину України, яка була окупована. Проблема в тому, що на цій частині України залишились колаборанти, це оператори зв'язку, які підтримали окупантів Російської Федерації і надають там свої послуги. РНБО було прийнято рішення накласти санкції на такі підприємства, які знаходяться де-факто на території України. Народні депутати в рамках дерусифікації перейменували два міста в Миколаївській та Одеській областях. Відтепер Южноукраїнське називатиметься Південноукраїнськ, а Южне носитиме назву Південне. Парламентарі ініціювали зміну назв ще трьох міст, зокрема Павлограда на Синельникове, що на Дніпропетровщині, і Первомайське на Миколаївщині. Однак голосів на ухвалення відповідних постанов не вистачило. 19 вересня Верховна Рада перейменувала одразу 328 населених пунктів, зокрема 4 райони, 10 міст, 56 селищ та 262 села. Загалом в рамках декомунізації вже змінили назви майже тисячі українських населених пунктів. Вітаю наші південні міста, які сьогодні тільки отримали підтримку. А зрештою треба буде працювати, колеги.
Але бачите, крок за кроком ми ближче до справжньої декомунізації, дерадіфікації. Парламент спромігся перейменувати Південноукраїнськ на Южноукраїнськ на Південноукраїнськ, Южне на Південне. Я особисто вважаю це абсолютною калькою з російської мови і не зовсім доречними є назви, були набагато гарніші і цікавіші. Так, прикладу, Південноукраїнськ міг назватися ГАРД. ГАРД – це фортеця українського козацтва. Багато колег, які представляють ті регіони, вони не хочуть чути про перейменування. І це погано, тому що ці назви, вони до нас походять ще від Радянської імперії. Якщо кажемо про умовні радянські плями, їх залишилося тільки три. Залишилося по тій простій причині, що не вдалося знайти консенсус міжнародними депутатами щодо альтернативних назв. Думаю, що ще протягом цієї Верховної Ради, цього скликання, ми дійдемо консенсусу і запропонуємо нові варіанти.